цієї зими так хочеться снігу. Не те, що минулої, правда? Так. Пташки, що летіли на південь, певно повернулися і думають, та чого летіти, вдома теж тепло. Нехай цієї зими дійсно буде сніжно, і в нас на сцені сніжно, і зараз сюди вийде... Справжня сніжна королева. Снігова королева. Друзі, вітаємо на цій сцені! Алла Мартинюк! Вітаю усіх з Новим Роком та з Різдвом Христовим. Я бажаю нам миру. Я бажаю, щоб усі захисники повернулись здоровими до своїх домівок. Бажаю щастя і, звісно, здійснення усіх мрій та кохання. Зі святом усіх!